Слава Ісусу Христу! Любов Божа, милість Божа обновилась над народом Божим. І Дух Божий, Він зараз трудиться над нами. Над тою почвою сердець наших, щоб ті зернята правди, які сьогодні буде Бог сіяти в наші серця, щоб вони мали добру почву, в якій могли произрости і принести добрий плід. Хор співав такий псалом, псалом покаяння. Псалом покаяння, після якого приходить відродження, відродження духа людського. Відродження духа, який Бог вклав у людину, вдохнув у людину при народженні. Духа, який знаходиться в людині, яка не знає Бога, під вагою плоті людської. Але коли в життя входить Господь, але коли в життя входить Ісус Христос, цей дух обновляється, цей дух укріпляється, цей дух панує у внутрішній людині. Перед молитвою я прочитаю слово Господнє, яке записане в 9 розділі Евангелія від Марка. Ми сьогодні вранці, як молилися в братській кімнаті, це слово відкрилося, і це слово, я так вірю, Бог хоче проговорити до нас. І сказав їм: «Істина, істина, говорю вам, есть некоторые из стоящих здесь, которые не вкусят смерти, как уже увидят Царствие Божие, пришедшее в силе». И по прошествии дней шести взял Иисус Петра, Иакова и Иоанна и возвел на гору высокую особо их одних и преобразился перед ними. Одежды его сделались блистающими, весьма белыми, как снег, как на земле белильщик не может выбелить. И явился им Илия с Моисеем и беседовали с Иисусом. При сём Петр сказал Иисусу: «Рави, хорошо нам здесь быть. Сделаем три кущи, тебе одну, Моисею одну и одну Ильи. Ибо не знал, что сказать, потому что они были в страхе». Иисус Христос по-різному до кожного із нас прийшов. По-різному до кожного із нас відкрився в нашому житті. І зустріч з Ісусом Христом, вона обновила нас. Вона змінила наше життя. Ми почали рухатися в іншому напрямку. І зараз Він є на цьому місці, той самий Ісус Христос, котрий тоді преобразився перед учнями своїми. І як важливо, щоб це преображення, воно діяло в нашому житті, в кожному з нас, щоб той страх, який пережили учні, щоб той страх, Божий страх, він був на дітях Божих. Щоб той страх, Божий страх, дати якесь огорчення Отцю Небесному, щоб він діяв в дітях Його. Щоб Божа присутність була видима на цьому місці. Щоб це було не просто общення людей, але щоб Дух Святий діяв в кожному з нас. Щоб Дух Святий збудовував ту будівлю нової людини, яка готова війти в вічність, жити, перебувати в тому храмі, який приготував Бог для кожного люблячого Його. І нехай Бог нас благословить на цьому місці. Нехай та радість, про яку ми співали перший псалом, нехай та радість наповнює наші серця. Радість, що ми не одні. Радість, що Господь Ісус на цьому місці, і Він зараз в славі Отця, Він зараз бажає преобразити наш дух для того, щоб ми могли мати єднання в Дусі Святому з Отцем. Зараз молитва, і перед молитвою я хочу прочитати ще одне місце, яке записано в Післання до Пилипян в 4 розділі 4 вірша. «Радуйтесь всегда в Господі, і ще говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко.
Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве и прошении с благодарением открывайте свои желания пред Богом. И мир Божий, который превыше всякого ума, сохранит сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Аминь. Преклонимся пред Богом.